На Львівщині 6 господарств, що вирощують плодово-ягідну продукцію, отримали гранти від держави. В очікуванні фінансової допомоги ще 3 приватних підприємця. Усього фермери мають отримати 45 мільйонів гривень. Наскільки актуальна фінансова підтримка фермерів під час війни і за яких умов надають цю допомогу аграріям, з'ясувала наша Христина Гашенко. Час, у нас зараз є тут по праву руку Лухина, яка має 2 роки. Вона є все підготовлена і рік, може й 2, будуть якісь перші плоди. По ліву руку у нас є плоди, які мають 4 роки. Це приватне господарство Львівщини висадило 15 гектарів лухини. Обробляти поле фермери почали 3 роки тому. Найважче, кажуть, стало під час війни. Не розуміло, що буде далі, як будемо ми далі, чи ми будемо по своїй землі ходити, чи по іншій. А завдяки нашим хлопцям, які там на сході боронять нашу країну, ми можемо думати про якийсь розвиток і давати роботу іншим людям. Однак господарювати нині фермерам затратніше. В Україні все здорожчало. Доставка, наприклад, фури, щоб привезти там ту чи іншу, наприклад, кору, чи там ще там щось, чи навіть цей полив домовитись, заказати. Все подорожчало. На відсотків 25-15 від загальної суми плюс-мін. Через велику війну співпрацювати із фермерами відмовилися іноземці. На цьому полі європейці планували встановити свою систему поливу. Але вони зараз відмовляються їхати до нас, бо в нас війна. Не всі мають бажання їхати, всяке буває. І тому і неслися такі корективи, що чекали і українського виробника, і українських, що встановлювали це все. Гроші на нову українську систему зрошування, сотні саджанців та спецтехніку для додаткових 9 гектарів поля фермерам виділила держава. Йдеться про більше як 3 мільйони гривень. Це є насправді десь в районі 30% тої допомоги, що нам потрібно взагалі. Але реально вона є важливою дуже, і це було один з рушіїв, в якому ми змогли зібратися. З братом обдумати ще раз все, порахувати. І на початок нам цих грошей поки що вистачає. Гроші знайшли, а ось через дощі та холод працівників на полі немає. Кілька тижнів поспіль жителі Львівщини не можуть висадити вже куплені саджанці лухини. Вже мало бути би давно висаджено, воно вже мало прийматися, ми вже мали це поливати, і вже би мали доглядати за нею. І місця би були робочі, вже люди би працювали, безпосередньо мали роботу. Через негоду на Львівщині страждає і полуниця. Бачите, все приморозок, все, змерзло. У цьому господарстві на 10 гектарах висаджено 6 видів італійської ягоди. Це в нас суниця, а люди люблять називати її полуниця. На розвиток полуничного бізнесу фермери отримали від держави понад 4 мільйони гривень. На них купили добриво, саджанці і, найголовніше, систему зрошування для нових 10 гектарів поля. Всередині приміщення знаходиться безпосередньо насос. Нове ізраїльське обладнання тут називають серцем ягідного господарства. Без нього, кажуть, доброго врожаю не буде. Все працює в системі автоматики, тобто ми програмуємо час поливу, кількість добрив, контроль і СІППАЖ. Тобто рослини отримують тільки те необхідне, що їм потрібно для росту. Наразі нову систему зрошування працівники господарства лише встановлюють. Тривають роботи і на самому полі готують необхідні мережі для поливу. Вирощувати ягоди під час війни не просто, розказують агрономи, але якщо поле не доглядати, це кінець господарству. Тому що не можна було взяти просто і вже поле викинути. Туди вкладені кошти, ягода росте, ми мусимо її далі доглядати, і людям робота є. Це теж дуже важливо. Є люди, які втратили через війну роботу, можуть прийти до нас заробити. На Львівщині плодово-ягідне господарство розвивають майже 160 фермерів. Із них наразі лише 6 отримали гранти на розвиток бізнесу. Ще 3 очікують грошей. Сума допомоги залежить від культури вирощування. Скажімо, найдорожчі – яблуня та лухина. Майже удвічі дешевша вишня. Є й інші умови для отримання субсидії. Там обов'язковою вимогою є створення робочих місць, сезон, постійних і сезонних. Так, для прикладу, для висадки 25 гектарів яблуневого саду це мінімум 6 постійних робочих і 250 сезонних робочих має бути працевлаштовано. За умовами гранту.
Богдан, то половину грошей фермер повинен повернути державі. Їх бюджет отримає із податків, які підприємець сплачуватиме протягом 5 років. Програма «Свій сад» діятиме ще 8 місяців. В обласній адміністрації очікують, що цьогоріч площа плодово-ягідних господарств збільшиться на 20%. Із Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтермарафон» і «Єдині новини».